В Демидівці, що на Рівненщині, проживає матуся Розалія Миколаївна, яка, маючи гарний голос, зуміла передати любов до пісні своїм дітям, діти – онукам. І яке щастя, що сьогодні мама і родина присутні сьогодні в залі. Привітаємо їх оплесками! Інших авторів. Окремі з них сьогодні звучать в ліричній сповіді Зої Комарук.